Україна як непостійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй повинна мати два питання на порядку денному Ради безпеки ООН. Перше питання – це повне виведення російських військ з території Донецької і Луганської області. І друге питання – це повернення Автономної Республіки Крим в Україну і невідкладне зобов'язання Росії як постійного члена Ради безпеки ООН поважати і виконувати статут ООН. Тобто у нас два глобальних завдання. Донецьк, Луганськ без російських військ, Крим український. І спроби окремих країн заговорити питання незаконної анексії Крима повинні потерпіти фіаско.